Ну і далі з нами на зв'язку Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа» і військовий експерт. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Пане Дмитре, ми в цій частині нашого марафону говоримо про те, що відбувається в Криму. Зокрема, британська розвідка повідомляє, що росіяни там лінію оборони на півночі зводять. І плюс також і українські речники, зокрема південних угруповань, повідомляють про активність росіян на заводі «Кримський Титан». А вони справді готуються вчинити з ним так само, як з Каховського ГЕС? Чи це просто блеф показати, що вони це можуть і чинити якось тиск, бо вже ж був підрив Каховської ГЕС росіянами? Ви знаєте, я не виключав би, власне, можливості створення штучної техногенної катастрофи, а саме підрив виробничних потужностей кримського титану. Варто говорити про те, що повідомлення британської розвідки треба розглядати як лише один з підтверджуючих факторів можливого розвитку сценарію з боку окупаційних військ. Тобто вони всерйоз розглядають військовий характер деокупації Криму з боку Збройних сил України. І відповідно, після створення прецеденту з підривом Каховської ГЕС, в мене є певні перестороги, що росіяни не зупиняться на цьому. Давайте говорити про те, що Російською Федерацією створюється низка штучних техногенних катастроф на всіх без винятку можливих участках контрнаступу Збройних сил України. Я нагадаю, в один день з підривом Каховської ГЕС відбувся підрив аміакопроводу в Куп'янському районі Харківської області. Наразі Куп'янський район розглядається окупантами як пріоритетний в моменті власне контрнаступу Збройних сил України. Не випадково останні два дні різке посилення військової активності з боку окупантів саме на Куп'янському районі. Плюс давайте з вами згадаємо ситуацію навколо Запорізької АЕС. Варто розглядати її в контексті підриву Каховської ГЕС. Бо саме водою з Каховської ГЕС живилася Запорізька АЕС в моменті охолодження ядерних реакторів. Досить оптимістичні заяви Гроссі під час візиту на територію Запорізької АЕС. Як на мене, ну, занадто вже, скажімо так, заспокійливе. Натомість космічні знімки охолоджувачів Запорізька АЕС свідчать про те, що канал, який з'єднував систему охолоджування безпосередньо з Каховським водосховищем, він обмілів. І тому тут питання, наскільки вистачить запасу води. Плюс давайте і згадаємо з вами створення росіянами штучних техногенних катастроф, мовиться про підрив каскаду власне водосховищ на території Донецьких і Запорізьких областей. Зокрема, мовиться про підрив Карлівського водосховища, коли в зоні затоплення опинилося 6 населених пунктів і більше 3000 цивільного населення. На жаль, в українських ЗМІ тоді цей випадок не знайшов широкого розголосу. Аналогічна ситуація і на території Запорізької області, де так само підірвані дамби водосховища, які мають на меті, на думку окупантів, призупинити успішний характер просування Збройних сил України. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що відкидати можливості створення штучної техногенної катастрофи в Криму на підприємстві «Кримський Титан» я би не став. А чи можна говорити, що росіяни тепер будуть використовувати при відступі таку тактику випаленої землі і нищити просто все, звідки вони йдуть? Вони, власне, її використовують. Варто говорити, що ця тактика часів Другої світової війни, вона притаманна російським окупантам в ході бойових дій на території України. Як тільки настає питання, відповідно, жесту доброї волі чергового чи успішного характеру контрнаступу ЗСУ, першими, хто опиняється в зоні ураження російських збройних сил, це цивільне населення, відповідно, об'єкти критичної житлової інфраструктури. Давайте подивимося на ті події, які відбуваються на території деокупованих районів Херсонської області. Постійно під вогневим обстрілом. Причому за останні дні кількість власне вогневих обстрілів збільшилася в геометричній прогресії. Варто говорити про те, що ціллю окупантів є виключно або об'єкти промислового комплексу, або житлова інфраструктура. І це не поодинокий випадок.
Давайте згадаємо з вами і зміну тактики російських окупантів в моменті нанесення ракетних ударів по вже не логістичних об'єктах, чи то об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, а виключно по житлових районах українських міст. Дніпро, Київ, Умань і інші. Харків, я от, пане Дмитре, хотіла уточнити. Оце те, що росіяни щоночі, і це правда, щоночі вони запускають шахеди так точно щоночі, ракети там коли-неколи, в них якось раз на тиждень змінюється, так, цей напрямок. То був Київ, то були західні регіони, а тепер це південь і східні регіони. Це якась теж нова тактика така? Чи, ну, вони справді ловлять оці патріоти, де вони можуть бути, ну, бо інакшого пояснення ми не бачимо. Абсолютно. Давайте говорити про те, що вони намагаються тримати під вогневим контролем всю територію України. Вчорашнє нанесення ударів по Запоріжжю. До цього такої активності не було з використанням, власне, комплексів С-300. Те саме стосується обстрілів Харкова. Нанесення ударів безпілотних літальних апаратів по Львову. Це взагалі тилові райони України. Тобто намагаються створити ситуацію штучного хаосу і паніки на всій, без винятку, території України. Це, на думку росіян, призведе до зміни, власне, настрою в українському суспільстві, начебто може, скажімо, спричинити тиск на військово-політичний провід нашої країни в моменті можливих так званих мирних перемовин з російської окупаційної адміністрації. А росіяни реально в це вірять? Ну, тобто вони влаштовували нам терор з осені пізньої до весни, нищачи нашу інфраструктуру, залишаючи нас без світла, все це. І ніхто не вийшов. Ніхто не прийшов до Зеленського на Банкову і казав, а все, давайте на переговори, ми здаємося. І от вони думають, що зараз, коли ми насичені озброєнням, коли ми підходимо до наступальних операцій, ми такі, ні, все, здаємося, давайте, прилетіло два шахеда, пока. Вони прямо в це вірять? А давайте говорити про те, що тактика, військова доктрина Російської Федерації – це нанесення ураження саме по об'єктах критичної інфраструктури, ну і відповідно житлових районах. З метою, і тут я цитую перше джерело, примусу до мирних перемовин. Тобто росіяни працюють по кальці. Якщо записано в доктрині, то відступати від цієї доктрини ніхто не буде. Тому і не зменшується кількість ракетних обстрілів. І давайте говорити про те, що удари з використанням безпілотників, їх кількість збільшилася не випадково. Було зафіксовано, власне, і російський Іл-76, і відповідно з іранської сторони так само. Скоріше за все мовилося про чергову партію безпілотників іранського виробництва, які Іран поставив країні окупанта. А щодо суспільних настроїв, ну, ви по великому рахунку, Путін розраховує все ж таки, знаєте, в його розумінні на зміну, власне, от саме настрою серед суспільства. Тому він не випадково раз по разу натякає на історичні паралелі. Тобто нанесення ударів під час Другої світової війни союзницької авіації по районах німецьких міст. Оця тактика, вона і в голові Путіна, і відповідно виконання російських окупантів досить, я ще раз підкреслюю, небезпечна саме для цивільного населення України. А стосовно ракетних запасів Російської Федерації, бо те, що ми бачимо і в травні, ми бачили, і зараз бачимо, і також є заява від представників парламентського комітету з безпеки і розвідки про те, що Росія вийшла на майже довоєнне виробництво ракет, але про яку номенклатуру йдеться і які саме це мають бути, де вони беруть компоненти до цих ракет, бо цілком очевидно, що санкції вони навчились обходити в цьому напрямку. Ви знаєте, до 80% компонентів високоточної зброї Російської Федерації – це якраз з країн Європи і Сполучених Штатів. Мовиться про так званий сірий транзит через треті країни. Досить важко відслідкувати характер і маршрути постачання. Плюс на останню роль до останнього часу відігравала Китайська Народна Республіка, яка постачала певні компоненти для виробництва високоточної зброї. Я сподіваюся, що по підсумках візиту в КНР представницької делегації Сполучених Штатів ця ситуація зрушиться в моменті постачання Російської Федерації товарів подвійного виробництва.
Ну і давайте говорити, що промислове шпигунство в Російській Федерації завжди розглядалося як пріоритет діяльності їхніх спеціальних служб. Тому не випадково, скажімо так, можливість все ж таки певного виробництва російським ВППК крилатих ракет різного ступені базування, систем базування, перепрошую. Давайте говорити, навіть якщо були комічні випадки, коли викрадали засоби спостереження, йшлося про камери спостереження в скандинавських країнах для потреб російського ВПК, і це було доведено, то це свідчення того, що Росія буде шукати будь-які шляхи, аби поповнити власний ВПК, відповідно, сучасними технологіями. Бо російські технології – це на рівні 20-го століття, вони так і залишилися. Стосовно запасів ракет. Всі повідомлення ГУР про те, що 2-3 ракетні обстріли і все, запас ракет закінчиться, на жаль, виявилося, скажімо так, занадто оптимістичними прогнозами. Потім той самий ГУР був змушений заявити про те, що, на жаль, у Російської Федерації є можливість відновлення ракетного потенціалу у кількості до 60 одиниць. Оце і дозволяє Російській Федерації тримати в постійній напрузі цивільне населення України. Пане Дмитре, а взагалі чим росіяни воюють в цій конкретній наступальній операції? Що в них залишилося і чи лишилися в них якісь козирі в рукаві, окрім тактичного ядерного озброєння? З приводу тактичного ядерного озброєння, давайте говорити, це підвищення ставок, улюблена гра російського диктатора, спробувати налякати світ. Наскільки це вдалося? Заява президента Сполучених Штатів наочно засвідчує, що Путіну дали зрозуміти. Ми всерйоз розглядаємо. Відповідно, буде і серйозна відповідь. Тому будь-які розмови про можливість застосування тактичної ядерної зброї, я думаю, Російська Федерація, все ж таки перегляне. Тим більше є чітка і жорстка позиція цього приводу ключових партнерів Російської Федерації – це Індія і КНР. Стосовно козира в рукаві, наразі використовують масово системи, важкі вогнеметні системи ТОС-1 «Сонцепьок» з метою змусити, призупинити характер успішного просування Збройних сил України. Це важка термобарична зброя, плюс активне використання авіації і гелікоптерів. Тут я змушений, констатувати той факт, що стратегія надання нам військової допомоги з боку країн НАТО і, відповідно, Сполучених Штатів, а саме, прерогатива була надана системам ППО замість літаків F-16, зазнала, певних іміджевих, в тому числі, поразок. Бо мовиться про те, що якщо б були постачання F-16, це значно б посилило позиції Збройних сил України як в моменті протидії повітряних загрозам з боку Російської Федерації, так і успішного характеру просування Збройних сил України. Будемо сподіватися, що висновки зроблять, тим паче, що розмови і заяви, політичні рішення стосовно авіакоаліції є. На жаль, на це ще потрібен час, але рішення вже є. Згадайте, ми то півтора роки тому тільки джавеліни мали і тих небагато. Тому зрушення певні є. Дякую дуже, пане Дмитре, за цю розмову. Дмитро Снігірьов був з нами, співголова громадської ініціативи «Право, справа» і військовий експерт. Говорили не тільки про те, що в Криму, а чим Росія воює, що вона може відновлювати. А далі